Доброго дня, слава Україні. Ну, сьогодні після масованого удару, який було завдано практично по всій території України, захід повітряних сил, Збройних сил України підтверджує, що було збито 9 ракет, з них частину приземлили і на Львівщині, без жертв, без постраждалих, без руйнувань. Так що сьогодні якраз протиповітряні сили, як і загалом останній час на Львівщині, працюють чітко, злагоджено, але все-таки і львів'яни, і гості нашого міста трошки себе почувають розслаблено і не завжди зважають на сигнали повітряної тривоги. Черговий раз хочемо нагадати, що ми маємо справу з ракетами вартісними. То навіть Ізраїль, який має залізний купол, і 95% ракет тільки стримують вони. Причому, що ті ракети роблять десь араби на гаражах, а в нас ми маємо справу з ракетами, які коштують мільйони, і деколи і десятки, і вони керовані, і тому треба дуже на це зважати. Сьогодні було все спокійно у Львові. У Львові зараз працюють в нормальному режимі всі АЗС, весь рух транспорту нормально функціонує, електричного транспорту в тому числі. Немає ніяких черг на АЗС. Відновлено, ще вчора були деякі перебої з електроенергією, сьогодні відновлено повністю все. Водо, газопостачання, електропостачання в місті Львові і практично всіх населених пунктах Львівщини. Також от знаходимося біля стадіону «Україна», Карпати Львів виграли футбол пару хвилин назад. Єдине, близько 15-ї години у Львові пролунала інформація, з'явилась про це, що повідомлення про масове замінування всіх торгових і торгових центрів і супермаркетів. І зараз ще до сих пір в більшості ведуться роботи з вибухотехніками і з поліцією. Наразі все спокійно, ворог просто хоче дестабілізувати надійному тилу України у Львові, де, в принципі, на сьогоднішній день все працює злагоджено, можна сказати, як швейцарський годинник.